Знову штормове. Поліція, ДСНС та дорожні служби переведено на цілодобовий режим роботи. Шпигунський шатдаун через брак фінансування ФБР не може платити своїм агентам. До старту 3 роки розробники Hyperloop анонсували комерційний запуск суперпоїзда. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Комітет ПАРЄ з питань політичних відносин і демократії схвалив доповідь України щодо ситуації в Азовському морі. Про це повідомила Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова у Фейсбук. У проєкті резолюції йдеться про ескалацію напруження в акваторії Азова і загрозу європейській безпеці. Окремо наголошено на необхідності звільнення полонених українських моряків, забезпеченні судноплавства та засудженні будівництва мосту через Керченську протоку. Термінові дебати у ПАРЄ щодо цієї резолюції відбудуться вже завтра. Один із танкерів, що загорілись у Чорному морі 2 дні тому, перебував під санкціями США, і йому було заборонено заходити в російський порт. Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на власні джерела. Санкції запровадили за транспортування палива до Сирії. Тож, не маючи змоги завантажитись у порту, танкери перекачували його просто у морі. Нагадаю, 2 дні тому в районі Керченської протоки загорілися 2 судна під прапором Танзанії. 10 людей загинули, 12 урятували. Доля ще 10 невідома. Пожежу на облавку одного з танкерів не вдається загасити й досі. І до подій на сході України. 4 ворожих обстріли зафіксовано на Донбасі минулої доби. Окупанти били з гранатометів та стрілецької зброї поблизу селища Золоте 4, а також у районі Красногорівки і на приморській ділянці фронту. У відповідь армійці знищили 2 бойовиків. Напередодні найманці відкрили вогонь по представниках ДСНС, які розміновували територію для ремонтних робіт на газогоні поблизу Мар'їнки. Поранення отримав сержант служби цивільного захисту. Найманці продовжували стріляти, щоб не допустити до нього лікарів. На всі провокації ворога українські захисники адекватно відповідають, застосовуючи дозволені калібри. Наш кореспондент Ігор Левенок побував на одній із гарячих ділянок лінії зіткнення – шахті «Бутівка». Його репортаж із передових позицій. Шахта Путилівська, більше відома як Бутівка. До війни тут видобували близько 20 тисяч тонн вугілля на рік. Нині ж це одне з найнебезпечніших місць на лінії фронту. Скрізь суцільні руйнування. Фактично цю місцевість ворог обстрілює з 4 боків. Тут немає жодного клаптика землі, куди б не прилетів смертоносний метал. Дмитро обороняв шахту ще у 15-му. Каже, з того часу тут змінилося усе. Коли знову потрапив на Бутівку, місцевість навіть не впізнав. Все стояло, стіни, зараз воно порозбивали все. Дуже багато людей погибло. Ділянка землі зо пів гектара і кілька споруд, у яких немає жодної уцілілої стіни. Це те, що захищають армійці у напівоточенні. Проте утримувати цю позицію надзвичайно важливо, адже вона відкриває ворогові шлях до Авдіївки. Якщо буде навіть і наступлення, ми думаємо, достойний відсіч. Ми сюди не пустимо. Бійці розповідають, нині ситуація на Бутівці більш-менш спокійна. Бодай артилерію та міномети ворог не застосовує. Утім, окопна війна триває. І тиша тут вельми оманлива. Час від часу лунають кулеметні черги, нерідко прилітають гранати. Тут дуже небезпечно. Цинк поставили, 2-3 хвилини, бамс, прострелили вже. Тільки виставили манекену сюди зверху. Не встигли поставити, 2-3 минути. Тільки хлоп. Справжнє лихо на крайніх позиціях – це кулі снайперів. До ворога лічені метри і стріляють окупанти прицільно. Кулі залітають крізь маленькі шпаринки. У жовтні на цьому місці загинула Олеся Бакланова, 19-річна дівчина з Луганщини. Це здання зліва. Вон здання зліва. Вистрілює снайпер, дівчинка не встала. От зараз, якщо погода така, як туманна, то якщо ночі вона, то робимо простріли, в основному, кожні 5-10 хвилин. Бойового духу наші солдати не втрачають та запевняють, перемога неодмінно буде. Патріотам, які знаходяться по ту сторону, на окупованій території, ми не забуваємо про вас. Прийде день, і ми будемо разом. Слава Україні! З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер».
Петро Порошенко сьогодні зустрінеться з головою МВФ Крістін Лагард. Це анонсувало на своїй сторінці у Фейсбуці Міністерство фінансів України. На перемовах також буде очільниця відомства Оксана Маркарова. Українська делегація презентуватиме звіт про економічний розвиток країни. Зустріч відбудеться на полях Міжнародного економічного форуму в Давосі, який розпочнеться напередодні. Центр України засипає снігом. У Київській, Житомирській та Черкаській областях сьогодні потужні хуртовини. У цих регіонах уже оголошено штормове попередження жовтого рівня небезпеки. Столиця зранку стоїть у заторах. З 17 до 20 години заборонено в'їзд у Київ великогабаритного транспорту. У Вінницькій області обмежили рух двома трасами. Поліція, рятувальники та дорожні служби переведені на цілодобовий режим роботи. Водіїв просять утриматися від поїздів. Очікують, що завтра негода переміститься у східні регіони. Атмосферний циклон із заходу накрив і Черкащину. Короткочасну відлигу змінили морози та потужні снігопади. Уже зночі область засипає. За прогнозами синоптиків, шар снігу може місцями сягнути 20 сантиметрів. Разом із заметілями негода принесла і поривчастий вітер. До кінця дня хурделиця буде посилюватись, кажуть у ДСНС. У Києві зросла кількість хворих на грип та гострі респіраторні захворювання. Через це в різних районах міста зупинили навчання вже у 25 школах. У решті навчальних закладів за ситуацією стежать. Протягом третього тижня року зареєстровано понад 14 тисяч хворих. Із них більше половини – діти. У кількох столичних школах після канікул зафіксовані випадки захворювання дітей на кір. Батьків закликають вакцинувати школярів, адже більшість недужих не мають щеплення. У КМДА заспокоїть, це ще не епідемія. Нинішні показники нижчі від епідпорога на 40%. У Миколаєві на кір захворіли 10 учнів і 3 вчителів інтернату. Перший вихованець цього закладу занедужав ще 3 тижні, тому його вже виписали. Решту хворих наразі лікують. Дехто очікує підтвердження діагнозу. Тим часом учнів інтернату та персонал, які могли контактувати з ушпиталеними, екстрено обстежили та зробили їм щеплення. Загалом у Миколаєві зареєстровано 18 хворих на кір – дітей та 28 дорослих. Більшість із них не були вакциновані або не мали другого щеплення. Вакцинація проводиться двічі. Перша в один рік дитині повинна бути проведена, а друга в 6 років. Але якщо дитина не вакцинована своєчасно двома вакцинами, або має якісь протипокази, контактувала з хворим, то йому потрібно проводити заходи, які вплинули на те, щоб він не захворів, або якщо захворів, то не мав ускладнень. Уже 29 людей захворіли на кір у Запоріжжі від початку року. Причому четверо – це працівники одного з приватних медзакладів. Усі деталі з'ясовували наші кореспонденти. Адміністратор, секретар, рентгенолог та масажист – усі четверо співробітники ось цього приватного медзакладу в центрі міста. І у всіх один діагноз – кір. Захворіли люди майже одночасно, кажуть в обласній лабораторії центру МОЗ. От кого инфицировались, кто источник инфекции, сегодня мы выясняем, хотя это достаточно сложно. Мы знаем точно, что среди сотрудников больницы ранее корью не было заболевших, то есть от своих коллег как бы они заразиться не могли. Двох осіб госпіталізували, інші лікуються вдома. Від коментарів у медзакладі відмовилися, мовляв, ніколи. То, що були вакциновані ті, хто захворів, невідомо. Однак медики у групі ризику. Ні один доктор, ні один медработник не може бути застрахований. Ми постійно з усією інфекцією зустрічаємося. Зараз у медзакладі, де спалахнула інфекція, обстежують весь персонал і роблять щеплення. Подібні заходи заплановані і в інших лікарнях міста. Загалом спалах кору медики пояснюють низьким рівнем вакцинації населення. Ну, ви повинні прекрасно знати, що, к сожалению, у нас же була антивакцинальна кампанія. К сожалению. И мы теперь имеем последствия того, что было вот несколько лет назад, когда, к сожалению, тоже в средствах массовой информации вот, говорилось о том, что некачественные вакцины, не то, не так. До речі, в облздраві запевняють, що вакцини від кору у регіоні достатньо. Зробити щеплення безкоштовно можуть усі охочі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя.
У квартирах однієї з київських багатоповерхівок тепла немає ще від початку опалювального сезону, тобто 3 місяці. А от рахунки мешканцям надходять справно. Чому люди мерзнуть і за що при цьому платять, з'ясовував Гліб Гаврилов. Візьмемо, потрогаємо ось цю батарею. Батарея холодна. У цьому київському будинку від початку опалювального сезону у квартирах досі немає тепла. Микола Олександрович розповідає, цей сезон перший, коли доводиться жити у холоді. Аби у помешканнях потеплішало, куди тільки не звертався. Утім, нагальної відповіді, у чому проблема і як її вирішити, не отримав. Із жовтня місяця отоплення немає. Декілька разів звертався в ЖЕК. У нас є при ЖЕКу диспетчерська служба, на яку дзвонив я декілька разів. На яку дзвонили от сусіди, і тільки одне заявлення зареєстровано в ЖЕКі. І нічого за цей період нічого не робилося в ЖЕКі. На дворі -8, а щоб по кімнатах підтримувати тепло, мешканці використовують усі можливі способи. Проте в квартирах досі холодно. Останньою краплею стала чергова квитанція за тепло цього місяця. Утримавши її, чоловік звернувся до прокуратури із заявою. Це ж безпреділ. У нас же є люди, які з квартири вже не виходять. Вони з постелі не виходять, тому що їм в постелі тепліше. А от за минулий місяць, коли, казалось би, якби зима почалась натуральна, от, пожалуйста, 217, 211. Це ж капець. Працівники котельні, яка розташована одразу біля під'їзду, неохоче відповідають на камеру. Свого імені інженер так і не назвав. Запевняє, такого будинку він подає. А чому мешканці його не отримують, не знає. Ситуацію я вам вже говорив. Котельня працює в штатному режимі. Графік ми температурний диспетчерський витримуємо. У під'їздах батареї дійсно гріють, утім до помешкань тепло не доходить. У «Київтеплоенерго» зазначають, котельну перевіряли, будь-які проблеми чи несправності зі своєї сторони не виявили. Я лично там присутствував, проведені були заміри по витоку, ну, по теплоносителю, по виходу із котельної. Заміри в пределах. Согласно доведеного графіка, котельня працює в своїх параметрах, замічань по ній нету. То, что касаемо разводки внутридомовых сетей, этот вопрос балансодержателя однозначно. Держпідприємство «Наш дім» відповідає, тепло є, але цього року воно подається слабше, ніж у минулі роки. А поки у холодних квартирах жителі будинку намагаються з'ясувати, чому майже під кінець зими їхні помешкання досі без обігріву. Гліб Гаврилов, Віталій Коваленко, новини, телеканал «Інтер». Сирія вимагає від Радбезу ООН зупинити ізраїльські напади на її території. Інакше обіцяє привернути увагу організації ударом по аеропорту Тель-Авіва. Таку заяву зробив постійний сирійський представник в ООН Башар Аль-Джафарі. Він пригрозив, якщо Рада безпеки не вживе дієвих заходів проти регулярних ізраїльських атак, Дамаску доведеться вдатися до симетричних дій. Ізраїль успішно випробував систему ПРО нового покоління. Ракетний комплекс «Стріла-3» створений для перехоплення цілей поза межами атмосфери. Навчальну ракету випустили з бази військово-повітряних сил Ізраїлю у Пальмахімі. Радар виявив ціль і протиракетно успішно перехопила її в повітрі. У центральних районах Ізраїлю було чути вибух, а в небі над морем залишилися сліди польоту ракет. Випробування провели спільно з Агентством протиракетної оборони США. Дональдові Трампу не дозволили залишити НАТО. Палата представників Конгресу США ухвалила законопроєкт, яким президенту заборонено використовувати державні гроші для виходу країни з Північно-Атлантичного альянсу. Рішення підтримали обидві протиборчі партії. На захист НАТО стали 357 членів Палати представників і лише 22 конгресмени проголосували проти. Щоб документ став законом, його ще має затвердити Сенат, а тоді підписати президент. Шатдаун завдав удару навіть по ФБР. Через брак фінансування бюро розслідувань не може платити інформаторам, перекладачам та агентам під прикриттям. За словами голови асоціації агентів ФБР Тома О'Коннора, кожен день шатдауну посилює оперативні перепони для роботи бюро. Його агенти не можуть їздити на допити свідків і контролювати доступ до засекреченої інформації. Деяким відділам не вистачає грошей навіть на запасні шини для автомобілів та папір для друку. Рекордні морози скували Америку. На північному сході, зокрема у штатах Вермонт і Нью-Йорк,
Стовпчики термометра опустилися до мінус 40. Холоди прийшли на зміну снігопадам усі вихідні на півночі США мели хуртовини. Через негоду в аеропортах Нью-Йорка затримали сотні авіарейсів, а мешканці Бостона досі розчищають подвір'я. Частково замерз навіть Ніагарський водопад. Кадрами казкового пейзажу користувачі ділилися у соцмережах. За прогнозами синоптиків, морози у США лютуватимуть іще два тижні. Перший сніг засипав Париж. Французька столиця перетворилася на снігове королівство, а по всій країні оголосили про підвищену небезпеку. Снігопади почалися і в сусідніх Бельгії та Іспанії. Про негоду в Європі – Анна Філь. Температура трохи нижче нуля, 3 сантиметри снігу, і паризька влада вже задіяла план «Великий холод». Комунальні служби у бойовій готовності. Терміново відкривають більше 200 притулків для безхатченків. У Франції це гостра тема, адже щороку на вулицях від морозу гинуть десятки людей. Намагаються запобігти і транспортному колапсу. Минулого року в передмісті Парижа у заметах застрягли до 1000 автівок. Людям доводилося ночувати у власних машинах. Тож нині одну з головних доріг у напрямку міста тимчасово перекрили, щоб розчистити і посипати сіллю. Тим часом у самій столиці радіють зимовій казці. Я чула, що прогнозують сніг, але не думала, що його буде так багато. Виглядає казково. Я часто буваю в Парижі, але ніколи не бачила тут такої хуртовини. Надзвичайно. Я приїхала до Парижа лише вчора і тут вперше в житті побачила сніг. Помилуватися засніженим Парижем з Ейфелевої вежі не вдасться. Головну пам'ятку міста закрили через негоду. Зате Версальський палац дивує гостей зимовою романтикою. Ми живемо у Версалі вже 20 років, і сніг тут бачимо рідко. Треба насолоджуватися моментом, природою, засніженим палацом, парком. Від такого не стомлюєшся. Через негоду по всій Франції оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Застерегли про затримки потягів і приміського транспорту. Заметілі вирують у північній та центральній частинах країни. Синоптики прогнозують, що сніжитиме до вечора середи. Перший сніг цієї зими випав і в Брюсселі. Замітає також Нідерланди та північ Іспанії. Там у Піренейських горах запровадили найвищий червоний рівень небезпеки. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Подих літа у засніженому Парижі. Модний дім «Шанель» показав колекцію «Весна-літа». Для шоу виставковий зал «Гран-Пале» перетворили на розкішну віллу на Лазуровому узбережжі. Автор колекції, дизайнер Карл Лагерфельд, надихався атмосферою 18 століття. Тому моделі щедро доповнив стразами, пір'ям та прикрасами. А от на традиційний клін наприкінці шоу Лагерфельд не вийшов. Його представники повідомили, модельєр недобре почувається. Зухвале пограбування у самому центрі Парижа. Злочинці вдерлися до банку на Єлисейських полях неподалік президентської резиденції. Співробітників зв'язали і заходилися спустошувати сейфи. Обчистивши 30 банківських комірок, утікли. Люди ж залишалися зв'язаними понад 3 години. Нині грабіжників розшукує паризька поліція. Точна сума украденого невідома. Правоохоронці кажуть, що йдеться про тисячі євро. Росію можуть відсторонити від літньої олімпіади в Токіо. Комітет Всесвітнього антидопінгового агентства заявив, якщо допінг-проби з московської лабораторії виявляться підробленими, росіянам заборонять брати участь в Олімпійських та Паралімпійських іграх 2020 року. До олімпіади не допустять не тільки спортсменів, але й чиновників та допоміжний персонал. Найшвидший потяг «Гіперлуп» запустять у комерційне використання у 2022 році. Про це заявив генеральний директор компанії Дірк Алборн в інтерв'ю телеканалу CNBC. Він також натякнув, що охочі можуть взяти участь у тестах новітнього поїзда вже до кінця року. Однак для цього мають підписати відповідну угоду з відмовою від претензій. Насамперед гіперпетлю протестують на території Об'єднаних Арабських Еміратів. А в Україні вже цього року можуть відновити виробництво найпотужнішого у світі вантажопідйомного серійного літака Ан-124 «Руслан». Про це повідомили в «Укроборонпромі». Збирати літак планують без використання вузлів російського виробництва. Чому вирішили відродити легенду авіації, розкаже Ірина Розова.
Це вантажний транспортний літак вітчизняного виробництва. Його вантажопід'ємність – 150 тонн. На ньому перевозили унікальні вантажі – ракети, локомотиви, гідротурбіни. Знайомтесь, Руслан. Таке ім'я йому дав Олег Антонов – легендарний авіаконструктор. Ан-124 – останній літак, який піднявся в небо за його життя. 24 грудня 1982 року Ан-124 здійснив перший виліт. 69 метрів в довжину та 20 метрів заввишки. Наразі він – найгабаритніший серійний літак у світі. Це диво авіації створили у Києві, але частини виробляли по всій території колишнього Союзу. Двигуни робили в Запоріжжі, авіоніку – в Москві. Крила в Ташкенті. Вот эту габаритную деталь 35 метров длиной, 9 метров шириной надо было доставить вот сюда, в Киев. Доставляли на спинки самоліт Ан-22. Тільки Ан-124 завдяки унікальній конструкції може забезпечити наскрізний проїзд вантажу, насамперед транспортної техніки. Передня частина фюзеляжу має відкидатись, а передні колеса шасі присідають. Конструктори жартівливо назвали це «танок слона». Сергій – пілот з 30-річним стажем. Він багато разів підіймав Руслан у небо. Ми возили Майкла Джексона, ну, обладнання для концертів, звісно. І возили Пінк Флойд, і, ну, багато певців. Елтона Джона возили, там, Рояль, там, і все це обладнання. Так що, знаєте, такий діапазон грузів великий. Музикального і кінчає паровозами, пароходами. Сьогодні літак транспортує переважно промислове великогабаритне обладнання. А от у кабіні пілота з 90-х років мало що змінилось. Проте все у гарному робочому стані. Це по навігаційній системі, це теж, як на автомобілі газ-педаль. Попит на український літак сьогодні величезний. Один Ан-124 виконує в середньому 40 рейсів на місяць. Мы сейчас ставим наших заказчиков в очередь на неделю, на две, иногда доходит до трех недель. Потому что потребность в таких самолетах очень велика на рынке. До того ж, цього авіагіганта конструктори та інженери постійно удосконалюють. Після паузи виробництво літаків може відновитись вже цього року. Сьогодні електронна складова Ан-124 на завершальній стадії повної переробки, запевняють в «Укроборонпромі». Ірина Розова, Василь Мінавщиков, новини, телеканал «Інтер». У Китаї запрацював перший готель без персоналу. Його постояльці обслуговують роботи. Штучним інтелектом володіють усі без винятку готельні працівники. Роботи зустрічають туристів, реєструють їх, допомагають заселитися в номер та навіть підказують гостям, які пам'ятки варто відвідати та де можна смачно поїсти. Усі номери були розпродані миттєво, тож цього року у Китаї планують відкрити ще 50 таких роботизованих готелів. Я думаю, що головна його відмінність від звичайних готелів полягає у продуктивності та безпеці. Мені не потрібно стояти у довгій черзі. Я можу пройти реєстрацію швидше, ніж за хвилину. Це безумовно раціональніше і оперативніше. Крім того, я почуваюся тепер у безпеці. Щоб зайти у ліфт чи до своєї кімнати, слід пройти сканування обличчя. Це найкраща система безпеки, яку я бачила у готелях. Людина-трансформер. Колумбієць Луїс Круз заробляє на життя, розважаючи водіїв у заторах. Щоранку чоловік одягає саморобний картонний костюм і виходить на головну вулицю столиці Боготи. Такий перформанс влаштовує вже 8 років, костюм змінює щороку. Вибрати нового персонажа допомагає родина. Разом із синами та дружиною Луїс визначає дизайн і колір костюмів. Коли почалася економічна криза, для моєї сім'ї настали скрутні часи. До того ж, ми чекали народження другої дитини. Моя зарплатня тоді була мінімальною, тож я мусив вигадати щось, що принесе мені більше грошей. Правду кажучи, я просто подивився на іграшку свого сина, машину, яка перебудовується на робота. Це надихнуло мене переглянути трансформерів. Так і народилася ідея для створення костюма. Берлінський зоопарк оприлюднив зворушливе відео. На ньому дитинча полярного ведмедя обіймається зі своєю мамою і вчиться ходити. Відвідувачам зоопарку малюка покажуть тільки навесні. Поки що він лише спить, їсть і бавиться. Його статі працівники звіринцю ще не визначили. Зробити це зможуть за кілька днів.
Ведмедиця Тоня раніше вже втратила двох дитинчат, тож нині до її двомісячного маляти співробітники звіринцю особливо уважні, адже смертність серед білих ведмежат досить висока. Перші підсумки дня вже о 17:40 підіб'є Олексій Фадєєв. У мене поки що все. Бережіть себе і будьте уважними в негоду. Побачимося завтра на Інтері.